Усім привіт! У нас сьогодні особлива аудиція, тому що ми ведемо її українською мовою. Називається вона «Українсько-польський колаж». І порозмовляємо собі про свята та подарунки. Сьогодні з нами Платон, Тимуру, Юліана і Арсеній. Що ж, мушу запитати свято Святого Миколая. Звичайно, найкраще свято, яке ми маємо. Коли до вас приходить Миколай? 25 грудня. 25 грудня? На саме Різдво? А у вас? Я вже не пам'ятаю, коли прийшов. 6 грудня. 6. То я бачу, Миколай трошки спішиться або запізнюється, ні? 18-го ніхто не святкує? Ні. Добре, тоді мушу запитати, якщо вже було 6, що ви отримали? Я отримав цукерки, багато подарунків, тобто іграшки, різні одяг, куча цукерок, чашки. І дуже багато подарунків. Я бачу, ти багато писаєш. А які чашки, ти кажеш? Такі з малюнками, наприклад, собак, такими принтами гарними. І тобі вони подобаються? Так. А що найбільше подобається? Найбільше подобається собака, яка в гірлянді. Собака так. В гірлянді? Так. Клас, слухай, я теж хочу тепер таке горнятко. А Юліана, що ти отримала? Я отримала, дуже люблю малювати, і того я отримала такий набір, там, де два полотна і різні фарби. Також там, ну, якось там броня невеличке, і теж чашечку собачка, яка пише листа Святого Миколая. Але це круто. Якими фарбами ти малюєш? Найбільше акрилом також я люблю. Так як графіку, просто тими малювцями, так і на комп'ютері трохи. А олійними фарбами колись пробувала? Ще ні. Ще ні? Хотіла би? Не думаю, я не дуже люблю фарбами. Чесно кажучи, олійні фарби так довго застикають, що швидше можна прочекати рік Святого Миколая, ніж ці фарби застигнуть. Ну, це капець. Їх неможливо відмити. Власне, майже. Що якщо додати шампунь, то можна. Олійні фарби можна відмити, але все одно так тяжко, що повірте, ліпше цього не чіпати. Тимур, може ти розкажеш, що то? Ну, мені Миколай приніс там багато цукерок і кружку одну класну. Яку? Там намальовано було там ялинку. Ялинка, і тобі вона подобається? Так, дуже. І що ти з неї будеш пити? Ну, чай там, і все. Гарячий шоколад любиш? Так. Думаєш, зробиш собі гарячий шоколад чи капучино в цьому гарнятку? Не вмієш? Ні, тільки чай. Мусиш попросити маму. Гарячий шоколад зараз, коли сніг на дворі падає під теплим коциком грітися. Це дуже класно. Платоне, може ти нам розкажеш, що ти отримав? Або хочеш? Ну, до мене ще не приходив Миколай, но в нашій школі був такий Миколайчик секретний. Мені там одна дівчинка подарувала монополію на українському язику. Щось мені здається, що цей Миколайчик не такий вже й те секретний, якщо ти знаєш, хто тебе мав, ні? Як тобі подобається ця монополія? Дуже. Я з сестрою грав і з мамою, і вона дуже класна. Довго граєте? Ну, десь годину. Це досить довга гра. А маєте справжні гроші? Ні, там по карті. Така карті. Електронна банка. Це шикарна гра. Зараз Миколай є, щоб ви хотіли за рік мати. Презенти, Платоне, може, одразу від тебе? Я би хотів якийсь лего-набор, тому що я колекціоную лего і з дитинства з ним граюся. А багато маєш лего? Так. Дуже? І тут в Польщі маєш чи в Україні? Ну, в Україні. Ну, в мене в Польщі там з'явилося недавно, коли в мене був день народження, то мені друзі подарували машину Лего і ще Майнкрафт Лего. Але це дуже кльово. Мій брат теж має Майнкрафт Лего. Тимуре, що би ти хотів отримати за рік? Ну, я б хотів би якісь наушники, щоб слухати музику. Думаєш, безпровідні чи такі великі на цілі вуха? Ну, такі малі, не безпровідні. Малі, безпровідні. Добрий вибір, я теж такий маю. Арсеній? Я хотів би отримати нову гітару. Гітару? Так, бо я граю на гітарах. На класичній, акустичній і електричній. І довго ти вже граєш? Десь 4 роки. А скільки тобі зараз років? 10. Тобто ти в 6 років почав грати на гітарі? Так.
І як тобі подобається? Так, подобається. А яка улюблена твоя пісня на гітарі? Моя, напевно, Metallica Master of Puppets. Я бачу, тут фан року знайшовся. Класний вибір. Юліанна, тебе не дасться поминути. В тебе таке прекрасне ім'я. Я думаю, Миколай точно почує те, що ми хочемо цього року. І думаю, що наступний різ ми дістанемо те, що хочемо, тому що ти хочеш. Я не знаю, я завжди люблю якісь сюрпризи, ніколи не загадую, що я хочу. Наприклад, в мене день народження якраз декілька днів до Миколая. І я сама до кінця не знала, мене всі питали, я нічого не знаю. Тому що мені подобаються такі несподіванки, сюрпризи. Маленькі сюрпризи чи великі сюрпризи? І такі, і такі. І такі, і такі. А від кого найбільше хочеш отримати сюрприз? Напевно, від батьків. Тому що завжди, коли вони мені дарують якийсь сюрприз, це найкращий сюрприз. Найкращий сюрприз. Я з вами абсолютно погоджуюсь. Батьки знають нас найкраще за всіх, і вони роблять найкращі сюрпризи. Добре, я думаю, час привітати когось зі своєї родини, кого хочете тут згадати, або друзів. Платоне, кого би ти хотів привітати? Я би хотів привітати свою сестру Лізу і ще мого друга Олега. Друга Олега. Вони тут в Польщі? Так. Ти Тимур? Я б хотів привітати свою бабусю, яка в Одесі. В Одесі. А ще так. Когось? Бабуся найважливіша. Це добрий вибір. У мене тут бабусі дві сидять в режисерці, тому я їх також вітаю. Добре, Юліана. Я б хотіла привітати свого тата, тому що зараз він в Україні, і якраз в нього так незабаром буде день народження, так наперед. Я маю надію, він приїде сюди і буде разом з вами. А Арсеній, кого ти хочеш привітати? Я хочу би привітати свого кота, і тата, і маму. Що ж, чудовий вибір. Ми тут зустріли прекрасних дітей, але цими дітьми хтось мусить опікуватися. Тому в нас сьогодні в студію Анна Турова, Тетяна Михальчук, Олена Горжевська. Чим ви займаєтеся? Я тут живу вже дуже багато років, 6. Ми дуже хочемо розказати вам про те, чим займаються наші діти. І в Кракові, в іншій державі, ми 2 роки тому спільними зусиллями батьків і нашої неперевершеної керівнички театру Юлії Заболотної заснували тут український дитячий театр «Новий день». Для того, щоб гуртувати наших дітей, щоб вони не забували українську мову, щоб вони могли себе реалізувати і показати на сцені, щоб просто з ровесниками, українцями проводили гарно і проводили гарно свій час. Цей театр налічував близько 10 осіб 2 роки тому, але після розпочинання війни нас вже є близько 60 дітей. І всі вони різні, всі вони мега-мега талановиті. Також ми маємо дуже гарних батьків, які нам в цьому допомагають. А складно займатися такою кількістю дітей? Складно. Але я хочу сказати, що в нас дуже талановиті батьки, не тільки діти, тому що всі приймають активну участь. Наприклад, я створюю костюми. Багато мам, і Таня, і Оленка, вони співають. Ми допомагаємо, чим можемо, тому що відомо, що одна людина з такою кількістю вже не впорається сама. І маємо на меті ще багато планів. 18 числа маємо нову прем'єру «Сватання на Гончарівці». Всіх запрошуємо. І скільки таких опікунів є для такої великої кількості дітей? Це мами. Тобто це ви троє? Ні, нас набагато більше. Багато. Тобто скільки вас? Ну, якщо 60, близько 60 дітей, то можете взяти, що то 100% є і 60 батьків, а то і більше. Наш театр, він об'єднує родини, об'єднує дітей. Ми дуже раді, що можемо підтримувати українську мову і в такий складний час об'єднувати не тільки наших дітей, а об'єднувати і інших українців навколо театру. Тому що ми робимо постановки, на які запрошуємо наших українців, яким трошечки складно в Польщі з мовою, але вони вчать і вони вже багато всього розуміють. І в деяких постановках в нас є і слова польською мовою, і українською для того, щоб об'єднувати. Ми дуже вдячні і нашим батькам, і також вдячні різним організаціям, які підтримують наш театр. Наприклад, сьогодні ми вдячні вашому радіо, що ви нас запросили, наших діток. Ми вдячні
вдячні нашому українському консульству. Нас дуже підтримує наш консул. Федерація «Зустріч», фундація «Зустріч». Також ми дуже вдячні всім організаторам, які нам допомагають із приміщенням. Наприклад, це Староміський центр культури молодіжі. Вони нам надали і сцену, і приміщення. Нашим діткам тепер є де займатися. І це, звісно, велика допомога нашому театру, нашим діткам. В майбутньому ми плануємо робити більше концертів, можливо, робити вистави польською мовою для того, щоб показувати творчість і таким чином дякувати Польщі, дякувати Кракову, дякувати меру Кракова, бо він теж нас дуже підтримував за такий теплий прийом, бо ми цього не буду скривати, ми зараз цього дуже потребуємо. Україна цього потребує, і ми б хотіли долучитися також якимось чином до допомоги. Як можемо допомагати? На даний момент це і підтримка психологічна, бо дітки, коли вони чимось зайняті, вони, звісно, розкриваються і мають можливість спілкуватися і відволіктися від того, що відбувається навколо. Їм тоді легше сприймати навколишнє середовище. Вони відчувають себе в безпеці, і це дуже велика допомога. І тому ми цим займаємося. І наші мами, і наші батьки. Ось, і ми намагаємося це підтримувати і розвивати. І тому ми не зупиняємося на 50-60 дітях. Так, це важко. Можливо, прийдеться ділити на групи діток. Але ми приймаємо зараз усіх. Всі мають свою частку, свою частинку тепла і свою частинку в нашому театрі. А яка найвища вікова категорія? А в нас є дітки і 18 років. Були навіть 21-річна. У нас є акторка, вона до нас долучилася. Так, вона побачила, як все відбувається, коли одна з головних героїнь нашого в нашому театрі в постановці захворіла, то вона виказала допомогу, вона зіграла цю роль, і їй дуже сподобалося, адже для дорослих це також така психологічна підтримка і, як в Польщі кажуть, розривка. Що ж, я думаю, на такій прекрасній хвилині ми можемо ще привітати когось. Кого би ви хотіли привітати? Вітаємо всіх українців, всіх, хто є зараз на Україні в ці складні часи, також всіх, хто є на території Польщі, в Кракові. Чекаємо в нашому театрі всіх охочих. Слідкуйте за нашою сторінкою на Фейсбуці. Дякуємо вам. Дуже дякуємо вам і з наступаючими святами.